Ви слухаєте передачу «Лемковина. Карпатська Голгофа». «6 сентября 2018 года традиційно вже в Горлиці празднували 104-ту годовщину мученическої кончини священномученика Максима Горлицького в соборному храмі, де почивають мощі преподобного. Звершилося праздничне богослуження присутності сотень людей і паломників, де у богослуженні, в проповідях і в словах упоминався подвиг народа лемко-русинов, їх боротьба за сохранення національної русинської ідентичності і святого візантійського православ'я. В вітальному слові настоятель собора отець Роман зазначив: Коли святкуємо Гнеска тотосторіччя odzyskania niepodległości Polski, to zastanawimy czy my, prawosławni, w tym czasie, kiedy ta niezależna держава funkcjonowała, maliśmy wiece chwil radości, czy wiece chwil płaczu. Bo dla cerkwi prawosławnej z jednej strony był to czas, kiedy cerkiew otrzymała autokefalię, pełną niezależność, mogła tworzyć nowe struktury, mogła, można powiedzieć, wydawałoby się swobodno realizować tę misję, do której jest poklykana wести naród Boży do spasenia. Ale międzywojenny czas to nie tylko radość, ale to również i wielkie stраждання. To czas polonizacji, nasilnej polonizacji, kiedy inne narody, żyjące w naszej державі, nie mieli takich samych praw, jak той dominujący. To również i czas буріння церков на Хомщині. Трагічні моменти, Ваше Високопреосвященство, Владика Авел, Вашій єпархії, многостраждання. То również і час, коли тут на Лемковині, коли видавалося, що возрождалося православне життя, творилися нові парафії, то не були вони реєстровані згідно з правом, не можна було легально будувати святині, і люди на власних ділянках, своїх приватних виділених, будували без позволення святі храми, щоб люди могли się молити. To również i tragiczne wydarzenia II światowej wojny, kiedy tych, którzy besiedowali innym językiem, którzy molili się w innych chramach, również prześladowano, a nawet i wbywano, czego dowodem są również i chomskie i podlaskie muczenniki. I osobliwo przez nas wspominany święczennomученик Paweł Szwajka i matuszka Joanna, którzy służyli tu i na Лемковині. To czas prześladowań II światowej wojny i po II światowej wojnie, kiedy wyseleno naszych przodków z rідних землі, kiedy pozbawiono ich tych rідних świętyń, chýż, lisów, do których tak byli przywiązani, землі, i można powiedzieć wszystkiego tego, co było dla nich rідne i święte. To czas, w którym niepokiernych osadzano w konцтаборі w Jaworznie. To czas i następnych roków 50., 60., których również nie można było tak do końca swobodno wyznawać swoją wierę i przyznawać się do swojego pochodzenia. I efektem całej tej polityki jest i той proces wielkiej asymilacji, że mужні i odważni wystojali i Gneska w chramie, ale i wielu takich, którzy zabili o swoim pochodzeniu, albo tego pochodzenia Gneska raді, jak to besieduje się, swobodnego, normalnego życia nie przyznają się. Wasze Wysokopреосвященство, Преосвященство,
беручи під увагу wszystko to, що минуле, і то, що перед нами, просимо вас о молитві перед престолом Всевишнього, щоб Господь Бог дарував нам сили нести той наш щоденний життєвий крест гідно, мужньо, на взір священномученика Максима Горлицького. Żebyśmy i my mali siłу повісти найжиє святе православ'я, коли треба би було станути перед можнима того світа і може стояти перед вибором, чи бити со Христом, чи од нього ся виреч. О царстві Твоєм помяни нас, Господи, егда прийдеш і во царстві Твоєм. Але просимо рівно ж і за молитви за тих, котрі тут при владі, бо і в днешніх часах видавалося демократичних, виповісти правду історичну не є легко. І часто за ту правду історичну, як się оказує і в днешніх часах, треба ставати перед судом, можливе, і боронитися з того, що носимо в своїм серці. В молитві священничій під час співу достойно єсть, ми між іншими молимося за власть. І просимо, Владики, щоб та молитва гнеска була сугуба. Даж їм, Господи, мирне правлення, да і ми в тишині і тихо і безмовне життя поживемо во всякому благочесті і чистоті. І спова, які дасть. На сіє приветствіє відповів архієпископ Люблінський і Холмський Авель. Дякуємо, безкрасні, отче Романе, за ті прекрасні слова, котрі доходять до кожного нашого серця. Думам, як і священнослужителів, також і народу Божого, котрий гнеска прийшов до раті мощей священномученика Максима Горлицького. 2018 рік, стільки річниць нашої трагедії, чи на Лемківській землі, чи, як ти споменув, на Холмщині, а й по цілій нашій церкві в державі нашій. І ми сьогодні будемо за вашим, отче секретар, призивом возносити нашу молитву, так як молимося в тайній молитві, а особливо тоді, коли довершаємо літургію святителя Василія Великого, щоб діюча влада добре намірення мала по відношенні до структури нашої церкви. І за словами великого старця Серафима Саровського, аналізуючи це все, хочеться повісти: слава Богу за все, і за скорб, і за радість. І в такому настрої в сьогоднішній день совершимо нашу божественну літургію, особливий день, коли тріумфує вся Лемківська земля, котра у своїх сердець приймає цей заповіт священномученика Максима: «Най живе святе православ'я». Ваше Високопреосвященство, ваше Преосвященство, я від імені нашого священного собору, а також і від духовенства, і вас, дорогі паломники і місцеві парохіяни, хочу поздоровити сердечно господаря сьогоднішнього так значимого торжества для Лемківщини, для цілого Підкарпаття, цілої нашої церкви, а також всіх, хто в розумінні соборності святого православ'я в сьогоднішній день є в Горлицях. Ваше Високопреосвященство, владика Паїсій, то вже в сьогоднішній день пам'яті святого страстотерпця Лемківської землі, священномученика Максима, ми вдруге разом з вами, як ординарієм Перемисько-Горлицької єпархії, святкуємо цей значимий і великий день свята святого священномученика.
Ви щасливі, владика Паїсій, що сьогодні у вас і представники епіскопату нашої православної церкви в Польщі, і гости із Закарпаття сусіднього, із Чехії, із Словаччини, повнота духовенства вашої єпархії, прочани зі Словаччини, з Білосточчини також. І то дає розуміння нашої православної, соборної, святої церкви. Сьогодні православ'я знаходиться в трудних умовинах. Злая людська рука хоче деякий спокій заколотити. І у нас тривога буває часом в наших серцях. Але ця тривога завжди була. Як на початку входу нашого до святині, отець-настоятель, секретар єпархії Перемисько-Горлицької, вітаючи архіпастирів, вспоминав про ті всі історичні події, котрі були мученичеством, починаючи від Талергопу, від Ягожна, починаючи від смерті священномученика Максима, мучеників Землі-Холмської і Підляської. І на крові тих мучеників зростає новий організм, нове русло нашого святого православ'я. А погляньмо на вас, молящихся. Це 75% це молоде покоління, це майбутність нашої церкви. А нас мало не бути, а ми все ж таки є. Злая сила вже тональність задала, щоб проспівати нам вічною пам'ять. А пословиця здійснюється, що чоловік плани строїть, а Бог розполагає. І завдяки цьому промислу Божому ми в сьогоднішній день щасливі, що після страждань, після знехтувань, після трудних моментів життя ми даємо свідоцтво нашої віри, ми даємо свідоцтво нашого православ'я, ми даємо свідоцтво соборності святого православ'я. І з тим тріумфом віри я сердечно вітаю вас, ваше Високопреосвященство, владика Паїсій, і бажаю вашій апостольській праці, щоб Господь молитвами святого священномученика Максима Горлицького благословив для вас якнайбільше переживати духовної радости і духовної насолоди. І слова екідеспота. Радіо Лада. Радіо Лада. Слово благодарності архієреям, духовенству і народу Божому, і паломникам повів архієпископ Паїсій Горлицький і Перемишлянський. Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, всечесні отчі, дорогі браття і сестри, я виражаю передовсім на ваші руки, ваше Високопреосвященство, благодарність цілої нашої церкви, нас всіх, котрі ще ту в Горлицькій святині зібрали за ту божественну літургію, котру сте днеска, дорогі владико, возглавили, котру посвятили ми священномученикові Максимові, нашому небесному покровителеві. 104 роки тому гори, Карпати верещом заплакали, бо tu w Gorłyczach prolała się krov невинного православного єгомоща священника Максима. Пролялася та кров лем за то, що Максим ходив по горах Карпатах і для вірних своїх лемків, русинів ніс слово православної віри. Пролялася та кров для того, що зло
Сильний того світа дьявол не може стерпіти благодати Божої. А святий Максим, коли ще народив, то Господь Бог положив в його серце місію одродити православ'я на многостраждальній землі. Православ'я, котре задумали раніше знищити греко-католиків. Православ'я, котре залишилося в серцях вірного Божого карпатського народу. І він ніс крест. Люди пішли за ним. Господь послав Максима для того, щоб його кров освятила нашу землю, щоб його кров обмила той страшний гріх, в котрий попали наші люди, коли прийняли унію. Щоб укріпити наших людей перед тим многостраждальним часом, коли потім їх повели на мучення до Талергофу, потім в акції Вісла вивезли з рідної землі і в Яворжні мучили, і в других місцях не давали спокою. Після бури завжди буває ліпша погода. Бог посилить сонце. Наша церква прославила того, котрий прославив наші гори, священномученика Максима. В Горвичах постає та церковця, котру як починали будувати, ніхто не подумав, що тут будуть мощі священномученика, повернуть до того міста, в котрому його замучив. Ніхто не думав, що до того міста прийде православний владика. Ніхто не думав, мої дорогі, що так ще стане. А то воля Божа, то промисел Божий. І то, що ви так численні збиратися на свято Максима в тому святому храмі, можна повісти зо всіх кінців землі. То, що ще стало пару років тому, коли місто взяло священномученика Максима на свого патрона і поміняло тоту улицю, дало назву святого Максима, то ти ж чудо Боже. То є така скромна, мала рехабілітація нащадків тих, котрих його замучили. І святий Максим торжествує. Торжествує, бо возносяться наші молитви з землі до неба. З гор Карпат до гор небесних. З гор Лемківських до гор Єрусалимських. І за то чітко я вам дякую. Кланямся вам, дорогий владика Авел. Дякую за те, що сте прибули на наше свято. Дякую вам за ваші труди, котрі сте 38 років тому несли тут, на тій землі. Як час перейшов, як один місяць. Дякую вам за ваше апостольське слово, за слово Христової правди, за то ти церковці і то wszystko, що зробили сте для нас і що помагати для нас і на днес. Нехай Господь Бог в тому, як повів на встречі його мощ Роман в ювілейному році, в котрому не лише радісні ювілеї, але і трагедії нашого народу і нашої церкви. Допомагати вам в насінні вашого святительського жезла на многостраждальній Люблінській і Холмській землі, де, коли тут, на Лемківщині, возрождалося православ'я, то в вас, в вашій єпархії, то ті самі люди нищили святе православ'я. То аномалія. То значить, то є прикладом для нас, що не можемо вірити для тих, котрі правлять тим світом. Наша віра тут в Євангелії, Господь Бог. Треба вірити для Євангелії, для слів Господа Ісуса Христа, а не допоможуть нам жодні конституції, жодні устави. Ніхто нам не допоможе, як сам Господь не подасть своєї небесної руки помочі. Нехай Господь Бог і вам
допомагати ваше святительство. Дякую Красні для владики Ісаї, котрого познали сте вже пару років, котрий приїжджав до нас з тої землі, котра дала для нас святу православну віру. З Мора, 9-10 століття. 9 століття перший єпископ православний в Перемишлі. З Мора учні святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, які ще Польща була не покрещена, принесли на наші землі святу православну віру, бо то ті землі входили тоді в склад княжества Великоморавського. Владико, просимо і вас, не забувайте нас в своїх молитвах в моравських святинях. А може так Господь Бог дасть, що і наші паломники деколи приїдуть до вас, щоб і там розділяти ту радість святої моравської землі. Дякую Красні до владики Павла. Владика Павло народився за своїх благочестивих няня і мами, няню отець Анатолій, котрі служили в Морохові, а перед тим ще в Пломчі служили. Несли сте свій крест на нашій землі, своє апостольство. Владико, ви наш, а ми ваш. Дякуємо за слово, дякуємо за те, що сте з нами. І пам'ятайте, що для вас теж, так як і для владики Авеля, і для владики Ісаї, і для вас запрошення до нашої єпархії відкрите. Коли хочете, можете приїжджати, навіть не повідомляти. Дякуємо, нехай Господь Бог дарує вам сили на несіння апостольської служби, апостольського жезла на Гайнівській землі і нашій церкві. Спаси Господь. Дякую так само Красні нашим його гостям, щилої нашої єпархії, але предовшитким гостям. Дякую для отця Дмитра Сидора з Ужгороду. Дякую для отця Йосипа Пейсака з Брна, з Чехії, з Мора, за те, що отець Йосип з нами і допомагає теж для нашої єпархії. Дякую dla otca Petra Gumenika z Gumenного. I dziękuję dla otca Anatolia Tokajuka z Orli naszego. Otec Petro Gumenik i otec Anatolij привезли ze sobą паломників. Не приїхали так з пустими торбами, а привезли люди вірних. І то ту віру почули ми, вашу. Дякую вам, отці, за ваших вірних, котрих зібрали сте і привезли сте. Дякую вам за те, що завжди, коли не попросиш вас, відзиватися з такою вірою і привозити своїх вірних. Дякую для отців з других єпархій, котрі приїхали, для отця Єстафія Страха, для отця Софронія з Яблочинського монастиря, для отця Максима з Ужгороду так само. Максим приїхав до Максима, для отця Даніеля Поповича, для wszystkich. Радіо Лада. Радіо Лада. Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Наші русинські чудотворні святі ікони».
Карпатська Русь родила для церкви християнської велике число подвижників благочестия, сон святих і много чудотворних ікон, котрі уже появлялися в наших землях із святих часів святих Кирила і Мефодія, коли візантійське православ'я з його непревзойденною духовністю і красивим восточним православним обрядом полонили серця наших древніх русинов. Нам се попала стаття Русина Мелетія, котрий написав свою статтю в Унгварі в Ужгороді 1924 році. Вот її текст. Між церковними іконами Божої Матері є одна із древніх русинських ікон – ікона Божої Матері Повчанська. Її історія пов'язана із чудесним явленням коло селення Нанково. Найдену ікону не могли перенести на друге місто навіть силу многих конів. Лем позад молитви вірних все вдалося зробити. На місці тому забив істочник, керниця святої води, котрий этот істочник істочає животворну воду і до дниська. Газда того міста пошкодував дати землю на храм в честь цієї ікони і скоро позад цього утратив свій маєток і благословення. А ікона була перевезена із честю у русинське селення Повч, нині Мадярське село, котре стало називатися Марія Повч, а ікона достала нове ім'я Повчанська. Ікона стала для русинів Карпатської Руси святиню. В часи нашествій ці трагедії ікона плакала, призиваючи русинів до усиленої молитви і активної позиції у защиті родної землі. Про цю ікону узнав австрійський імператор Франц Йосиф і приказав перевести русинську святу ікону Повчанську у столицю Австрії Вену, де вона була поміщена з великою честю у храм святого Штефана. Храм тот донині дійствуючий, і в ньому сохраняється наша оригінальна русинська ікона Повчанської Божої Матері. Там вона також заплакала за те, що лишила русинську землю, но стала удобним містом паломничества всіх русинов, котріся учили це робили у Вені, як в одній із своїх історичних столиць. Мало хто знає, що великим і славним доктором у Вені, великій больниці, був виходець із русинської землі Карпато-Русин. Була написана і копія оригінала цієї ікони і поміщена в церкві Повчанської на її місці, де і дниська ходимо у той храм і можемо знайти ту церкву. Пройшли віка, появилися разності між русинами у вірах, появилася унія, і цей храм з монастирем одійшли від візантійського православ'я, но ікона осталася так і так, наша свята русинська. Донецька ікона Нанківська староповчанська обновлена. На місці, де ся уявила ікона в древності, возведена в селі Нанково Хуського району, дерев'яний храм-каплиця в честь ікони Божої Матері Нанківська, як староповчанська. І кожний год 10 августа служиться велика архієрейська служба з множеством народа і духовенства. На цьому місці, де в старі часи забив істочник, керниця, істочник святої води, умурували колодязь, котрий істочає животворну воду і до дниська всім желаючим паломникам, а таких на ній вже много, котрі йдуть до Божої Матері Нанківської, Повчанської, яка дає сили дниська русинам сокотити своє, стаючи на защиту свого русинського від посягательства врагов візантійської нашої віри православної. Святая Божа Мати Повчанська, Святая Божа Мати Нанківська, моли Бога за нас, за всіх наших русинов, аби ми до скончання віка сохранялися русинами і держалися віри візантійської
православної, з котрої ми почали свою славну історію 1150 років назад. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Наші русинські чудотворні святі ікони». Радіо Лада. Радіо Лада.